Минулого року в одній з програм музичного відеомлину дебютувала молода київська співачка Ірина Бистрик. Або Руся. Це ім'я, гадаю, більше відомо нашим молодим шанувальникам української естради. Ну, за час, що минув, Руся здобула неабияку популярність серед слухачів. Достатньо сказати, що вона постійно займає високі місця в республіканському хіт-параді. Сьогодні Руся представляє новий твір. Музику до цієї пісні написав Костянтин Осауленко, а вірші Дмитро Акімов. Пісня називається «Не вірю». Отже, співає Руся.